Ця траса з'явилась у Степовій Балці за лічені тижні 11 серпня. Вона приймала 23 спортсменів з різних куточків України на змаганнях з кантрі-кросу. Кантрі-крос зібрав спортсменів з найбільших міст України – Дніпро, Одеса, Кременчук, Харків, Запоріжжя. І це не вся географія. Старт кантрі-кросу – захоплююче дійство. Тут треба встигнути, швидко добігти до свого залізного коня, скочити на нього та миттєво мчати до перемоги. Від спритності спортсмена і технічної готовності мотоцикла залежить успіх. У мене вийшло з першого, зі второго повороту вже бути першим, тому я тримав позицію. Але Саша Скічко, якщо б краще стартував, то було б намного складніше. С момента свистка дружба пропадает, появляется спортивная злость, агрессия и самое главное – это качественная борьба, знаете, без каких-либо подлостей. Це дуже важливо, але, тим не менше, бачили, боротьба серйозна. Особливість проведення кантрі-кросу – те, що він відбувається в надзвичайно жорстких умовах, коли треба перевірити все – і силу, і вміння, і майстерність. Техніка не витримує, люди не завжди можуть подолати всі ті перешкоди, які створені на цій надзвичайно чудовій трасі. Головна мета спортсменів в цьому змаганні – створити якісне шоу, перевірити свої кондиції і здобути досвід. То есть это не за чемпионские звания мы гоняем, вот, и наше дело хорошо потренироваться, вот, безопасно отъездить, нас дома ждут, нас здесь ждут на финише, это самое главное в принципе. Для приютівської громади кантрі-крос – перший масштабний спортивний захід, який, схоже, громада планує розвивати. Впевнений, що всім сподобається і це буде перший, але не останній крос, який буде проводитися в Головківці. Підтримали спортсменів, надали призовий фонд, створили нову трасу з усиллями компанії «Украгроком», яка і виступила основним спонсором. Ми розвиваємо не тільки футбол, а практично всі напрямки життя населення Києва. І творчість, і музику, і сьогодні цей вид спорту. Фінал змагання з квадроциклів ефектний. Двобій між Євгеном Федотовим та Сергієм Діденком. Яскрава крапка у кантрі-кросі, що, на думку учасників, є гарним стартом для нової траси. Ідея цікава, її варто розвивати, вважають спортсмени. Гонка супер, траса підготовлена супер. Плани у організатора та ідейного подвижника мотоспорту В'ячеслава Чебишева грандіозні. Він планує перетворити балку біля Головківки в оазу мотоспорту. Правий віраж, до гори йдуть, там я роблю вже частину вербової лози. Підйом, розривні трапліни. Трапеція, бо там глядачі. Поворот лівий, сприг величезний. Знов сюди запускаємо їх. А тут, де замикається траса, 40 отаких океанських і різного діаметру буде брьовін. Ну, щоб не травмувати хлопців, бо я ж конструктор траси, скобами схватимо їх. Але це буде така пральна дошка. І вони будуть їхати, і вони погодили, що треба. Полоса перешкод має бути. Нове змагання, яке може стати справжньою перлиною спортивних змагань Кіровоградщини, можуть назвати Головківська фієста. А самі змагання можуть привернути увагу нових прихильників та учасників.